У Чернівцях розпочали процедуру щодо демонтажу радянського монумента на Соборній площі. У прес-службі міської ради повідомили, що цей монумент є пам'яткою місцевого значення. Його демонтаж можливий лише за погодженням Міністерства культури. Відтак міська рада готує обґрунтування про демонтаж, направляє його на військову адміністрацію, далі листа передають до профільного відомства. І вже саме Міністерство культури дає чи не дає погодження про демонтаж. Тож управління охорони культурної спадщини вже розпочало підготовку відповідного документа. Нагадаємо, до цього активні чернівчани зверталися до керівників міста з вимогою знести монумент. В свою чергу на місці радянського солдата пропонують встановити пам'ятник Червоній Руті. Таку ідею на своїй сторінці у Фейсбук висловив музикант та учасник гуртів «Запал» та «Монополія» Олексій Маркес. Можливо, якраз час змінити монумент невідомому солдату на пам'ятник Червоній Руті. Нагадаю, в нас до сих пір немає пам'ятника Володимиру Івасюку. Зважаючи на те, як чернівці пишаються цим, поза сумнівом, найвидатнішим українським композитором, відсутність пам'ятника є, м'яко кажучи, нелогічною.